Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 12 березня вшанують пам'ять преподобного Прокопія Декаполита, сповідника. Цього святого називали ще перезимником. Говорили, що цього дня березень дорогу рушить, але в'язне у заметі. І тане, і мерзне. Якщо у цей день бував дощ, то очікували і мокрого літа. Чого чекати від погоди цієї доби, дізнаємося просто зараз. Отже, повітря на заході протягом ночі становитиме 0 плюс 3 градуси. Вдень плюс 4 плюс 7 градусів Цельсія. Загалом триматиметься похмура погода, минеться без опадів. У північній частині мінливо-хмарна метеокартина. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря уночі 0 плюс 1. Денний максимум 4-5 градусів з позначкою плюс. У східних областях пануватиме суцільна хмарність. Майже по всій території дощ зі снігом. На термометрах уночі від плюс 2 до плюс 4 градусів. У світлі годину плюс 5, плюс 6 градусів за Цельсієм. На півдні небо захмариться з самого ранку і до вечора. По всій території вранці та вдень пройде помірний дощ. Термометри зафіксують плюс 5, плюс 6 градусів вночі та від 5 до 8 градусів з позначкою плюс у день. У Криму дощ та суцільна хмарність протягом усього світлового дня. Ртутні стовпчики цієї доби покажуть від плюс 8 до плюс 12 градусів Цельсія в темну пору і від плюс 8 до плюс 15 у світлі години дня. У центрі країни сонце також не потішить нас своєю присутністю. Опадів у регіоні не прогнозується. Температура повітря протягом ночі коливатиметься від плюс 1 до плюс 3 градусів, а в день 6-7 градусів вище нуля. 12 березня 1949 року народився Валерій Матюхін – український диригент-піаніст. Останні 30 років він керує національним ансамблем солістів «Київська камерата». Народний артист України. Організував ансамбль камерної музики, який з 1989 року став називатися як ансамбль солістів «Київська камерата». Валерій Матюхін активно пропагує українську музику у всій різноманітності її стилів і жанрів. Нині диригенту виповнюється 70 років. Далі про погоду. Тож, найближчу добу у Києві та області хмарно. Ясне небо без опадів синоптики прогнозують у вечірню пору. Температура вночі сягне 1 градуса з позначкою плюс. У світлі години очікується плюс 4, плюс 5. Вітер західний – 5-8 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.